Справжня творчість вимагає об'єктивної критики і оцінки, аби в конкурентному середовищі постійно рухатися, ставати краще і виходити на новий рівень. Саме таку мету переслідують організатори регіональної премії за досягнення в мистецтві «Артіс». Команда ентузіастів, об'єднаних улюбленою справою, вносить свіжі ідеї щодо виявлення успішних, яскравих, творчих людей і проєктів Дніпропетровського регіону. Денежные призы, к сожалению, мы пока не можем гарантировать. В будущем я на это очень надеюсь. Хотелось бы как-то поощрять и материально талантливых людей. Но главная ценность в том, что это внимание публики, внимание общественности. Я надеюсь, что в будущем проект будет привлекать больше внимания именно со стороны спонсоров, партнеров. Чем масштабнее, чем весомее будет проект, это лучше для города. Взяти участь у відборі могли всі бажаючі будь-якого віку. Журі та оргкомітет переглядав заявки і приймав індивідуальні рішення щодо кожного учасника. Оцінювали талановиту молодь авторитетні експерти, які мають багаторічний досвід і знання в певній номінації. Саме головне – національна свідомість сьогодення, яка втілюється в виставковий живопис дніпропетровських молодих художників. Саме головне – це харизма, віддача, ну і голос, звісно. Ви знаєте, я завжди, коли слухаю, я смотрю как зритель. Если мне нравится и бегут мурашки по телу, значит это оно. Головні критерії до перемоги – професійна активність і отримані успіхи протягом року. Зі 115 заявлених номінантів обрали 28 переможців. Побіждати везде завжди приємно, мабуть. Вопрос не в тому, хто краще, вопрос в тому, наскільки тебе бачать, цінять, підтримують люди, ради яких ти працюєш. Тому нам буде, звісно, приємно побідити, тому що ми працюємо для міста, для України. Надіємося, що нас вони теж так же підтримують, як і ми. Я не думала навіть, що я можу побідити, потому что мои соперники очень достойные люди. И для меня тоже важна эта премия, потому что я молодой дизайнер, и это большая для меня награда, наверное, на данный момент будет. Наразі готується серія матеріалів про те, як змінилося життя володарів першої премії. Марія Ліценко, Тарас Іванов, новини, 9 канал.